Сьогодні п'ятниця, 29 липня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. В студії працює Любов Кіцул. Вітаю вас! І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Від ворожих обстрілів потерпають населені пункти Первомайської, Куцурубської, Широківської та Березнеговацької громад. Інформації про потерпілих наразі немає. Загалом у миколаївських лікарнях проходять реабілітацію 349 цивільних, які стали жертвами кривавої російської агресії, повідомила голова обласної ради Ганна Замазєєва. Ще 53 людини отримали медичну допомогу амбулаторно. Сьогодні о 9:45 російські війська обстріляли касетними снарядами корабельний район, влучили прямо в зупинку громадського транспорту, де на той момент стояли люди. Є жертви, нині відомо про 5 загиблих, ще 13 цивільних отримали поранення. Трагічну ранкову подію вже прокоментував міський голова Олександр Сінкевич. На даний момент в лікарні міста Миколаєва знаходиться 12 осіб поранених, серед яких 4 зараз знаходяться в реанімації, 3 зараз в операційному столі, а ще 5 осіб, на жаль, загинули. Це були просто люди, які просто йшли у своїх справах, хтось загинув стоячи на пішохідному переході, хтось на зупинці громадського транспорту. Всі ці люди виключно цивільні, люди старшого віку, молоді люди. Жодного військового чи військового об'єкту не постраждало. Я не знаю, що тут можна було цілити, можливо, цей пам'ятник, який стоїть тут. Але сьогодні ранок в місті Миколаєві розпочався такою трагедією. Сподіваюсь, ці люди, які натискають на ці кнопки, вони бачать, яке горе вони несуть і будуть розуміти, за що українці ненавидять їх, не просто за те, що вони існують, а за те, що вони роблять. У четвер ввечері 28 липня під приціл окупантів потрапило передмістя обласного центру. Значних руйнувань зазнав приватний сектор. 4 будинки зруйновано повністю. Ще понад 30 пошкоджені дахи та немає вікон. Як жителі долають наслідки ракетної атаки, бачили журналісти телеканалу «Ніс ТВ». Був звичайно тихий вечір, всі займалися своїми ділами, услышали в небі шуршання і, слава Богу, хоч як-то успіли спрятатися за стінами, хто в підвал успів. Це Дмитро. До будинку його батьків надвечір четверга, 28 липня, прилетіла рашистська ракета. Впала прямісінько в город. Епіцентр взриву був на лужайці, в задній частині двора, як бачите, повністю. Большая воронка, повністю розрушена задня частина двора. Оце частина будинку, так? Це частина будинку, це ванна, далі кухня. І повністю пішли розрушення в домі, і кровлі, і стін, абсолютно всього. Уламки від стіни поцілили у маму Дмитра. У жінки на обличчі великі гематоми. Нині лікарі проводять більш ретельне обстеження. А вибуховою хвилею пошкодило і сусідські будинки. Я сидів отам біля вікна. Коли перший зрив прийшов, я вибіжав сюди, гляну, там сусіди повибігали. То, що було видно, дуже дим сильно багато було. І я з цієї кімнати переходив до цієї кімнати. І отесь отут став, і воно як вдарило, і... Я там присів якось і взрив, пішов, я сюди все попадало. Якраз воно попадало, все я згорнув. То що то воно все було на ліжку тут було. Ось воно все лежить. Що я можу? Ось воно все. Оце воно так все вдарило. Внаслідок ракетної атаки у Віктора повністю зруйнований гараж. У хаті з'явилися тріщини, повибувало вікна і двері. Чоловік у розпачі, адже пересуватись складно і привезти до ладу самотужки йому не під силу. Все побите, розбите, хати немає, побите, і черепиця все побита, побите, гаража зовсім немає. Ну, можна сказати, хати немає, яка строїлася. А будинок Ганни постраждав трохи менше. Вже нарахували 11 розбитих вікон та 3 деформованих дверей. А от від самого вибуху жінка і досі не може відійти. Я була в домі, знаходилася, і прямо над кришею пролетів такий сильніший шум, і зрозуміло було, що воно як крутилось, таке ву-ву-ву-ву, і потім упало. І десь через скільки-то там буквально, там, я не знаю, 2-3 хвилини
и произошел взрыв. И вот эта волна вся, потому что я аж отлетела там в комнате. Волна сильнейшая. Полностью все полетело, все стекла. На тепер співробітники адміністрації подворово обходять адреси та складають акти про руйнування та пошкодження. А от стареньким вже від ранку допомагали волонтери. Сьогодні ми, скажімо так, взривною волною вибили шибки. Сьогодні за допомогою американської місії «Сумка самарянина», яка надає плівку, все необхідне, ми проходимо по будинках, і де є вибиті шибки, ми максимально стараємося фактично закрити їх. Криші закриті, маємо ще тенти. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для Є новин. На комунальному підприємстві «Миколаїв Електротранс» ремонтують тролейбуси, що постраждали внаслідок одного з ворожих обстрілів міста всередині липня. Скільки одиниць техніки уражено, який характер пошкоджень і коли громадський транспорт повернеться на маршрути, дізнавались кореспонденти телеканалу «Март». Ще кілька тижнів тому ці тролейбуси, які були куплені Миколаєвом на День міста, їздили нашими вулицями та надавали транспортні послуги миколаївцям. Однак 14 липня внаслідок обстрілу декілька з них були сильно пошкоджені. Ми розкажемо, як працівники Миколаїв Електротрансу своїми силами відновлюють пошкоджене майно російськими окупантами. Розбиті вікна, понівечені салони, пошкоджена електроніка і техніка. Так зараз виглядає кілька одиниць рухомого складу миколаївських тролейбусів. Працівники електротрансу якомога швидше намагаються полагодити пошкоджений транспорт, встановлюють нові вікна та проводять технічний ремонт. Загалом з початку війни комунальне підприємство «Миколаїв Електротранс» зазнало втрат загальною кількістю 31 тролейбус. Окупанти б'ють хаотично, два рази було завдані удари по нашій інфраструктурі, по нашому депо. З них 16 – це нових тролейбусів «Дніпро», які були придбані в рамках програми з Європейським банком реконструкції і розвитку. Щонайменше 56 елементів складу довелося замовити, аби замінити вибиті та пошкоджені вікна. Три тролейбуси наразі не підлягають відновленню через значні технічні втрати. В них згоріла електроніка, згоріло токозарядне устройство, яке знаходиться на даху. Тому ми зараз їх відклали і 13 нових тролейбусів відновлено. Вже з вівторка ми плануємо збільшити випуск до 35 одиниць. На даний момент їх виходить 29. Слюсар Дмитро якраз ремонтує один з пошкоджених тролейбусів. Визнає, ураження чималі, а процес відновлення не дешевий. Попри це, важливо якомога швидше повернути транспорт на маршрут, аби він працював на благо міста. Електроніку ще треба буде ще пересмотрети, ну там протестувати, перевірити. Ну, поверху там, да, хватает, потому что камни прилетели на крышу, и там предварительно поубирали, надо будет еще проверять. Потому что из-за взрыва тут электроника чувствительная, она может немного давать сбой со временем. Будем смотреть. Керівництво «Миколаїв Електротрансу» зазначає, найголовніше, що ніхто з працівників підприємства не постраждав, адже життя людини – це найголовніша цінність. Мер Миколаєва Олександр Сінкевич перевірив перебіг ремонтних робіт. Зауважує, комунальне підприємство працює справно, незважаючи на щоденну небезпеку від початку війни. Хочу сказати, що з першого дня війни підприємство працює майже в штатному режимі. Окремо хочу сказати, що наші водії молодці, вони, ризикуючи життям, надають послуги миколаївцям, які вони так потребують. І разом з тим всі знаходяться постійним прицілом. Свідчення тому якраз останній обстріл підприємства, під час якого постраждала техніка. Але, знову ж таки, люди, які тут працюють, вже знайшли контакти, керівництво вийшло на постачальників запасних частин, і зараз ці тролейбуси відновлюються. І миколаївці скоро зможуть мати їх на маршрутах, і ми зможемо збільшити кількість рухомого складу, і таким чином задовольнити всі потреби наших миколаївців. З 2 серпня «Електротранс» планує випустити на маршрути 35 тролейбусів, зокрема й відремонтовані, аби миколаївці не відчули браку громадського транспорту на дорогах міста. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є новин. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації багато українських підприємств переналаштували свою роботу і почали активно допомагати Збройним силам. Серед таких і бізнес Миколаївщини, що налагодив виробництво унікальних патріотичних сувенірів з підбитої ворожої техніки. Про історію та роботу – далі у сюжеті моїх колег.
Про те, що трофейну техніку, яку наші захисники захоплюють у боях, потім ремонтують та віддають до лав ЗСУ, відомо давно. У Миколаївській області знайшли ще один спосіб використовувати ворожу техніку, що не підлягає ремонту після вдалих пострілів наших героїв. З її залишків майстри виготовляють патріотичні сувеніри, а виручені з продажу кошти йдуть на допомогу Збройним силам. Перша робота – це був рваний кусок броні, і на ньому вирізали просто герб. Знакомий увидел, говорить, хочу. Я говорю, забирай. Говорится, а дальше, ну, пошло так потихоньку. Решили попробовать сделать марку. Марка принесла дуже багато грошей для ВСУ. За весь період виготовлення та реалізації патріотичної продукції вже вдалося зібрати близько мільйона гривень. Долучився до такої благодійної справи і начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Він содействує, він допомагає, тому що він бачить, що це приносить пользу, з цих грошей покупається багато для армії. От він підписав одну марку. Передав її на аукціон, вона там зібрала 541 тисячу гривень. Марка з російським військовим кораблем, виготовлена зі знищеного бронетранспортера росіян, була одним з лотів на аукціоні в Парижі. Зібрані кошти відправили на закупку автівок для захисників Миколаєва. Також підприємство співпрацює з багатьма благодійними фондами та волонтерськими центрами, відправляючи свої вироби і на їхні аукціони. При цьому не забувають і про безпосередньо наших героїв. Так нещодавно хлопці зробили ексклюзивний подарунок військовим, які відправили за відомим усім напрямком крейсер «Москва». У них був день часті, і вони кажуть, ми хочемо якийсь символ, наш символ на орковській сталі, він багато чого значить. Ми для них робили такі роботи. Також подарунок чекає на ще одного українського воїна – Євгена Жукова, відомого за позивним «Маршал». Є знайомий, який, ну як друг, він добре знає «Маршала» і говорить, давай зробимо йому подарунок. Мы нашли отличный кусок рваной брони, он улетел, мы когда его забирали, ну, метров 100 от саушки валялся. Мы его забрали и на нем вырезали хищника маршала. Это, ну, грандиозная работа, она очень красивая. Ну, не знаю, приехал ли маршал, забрал ли ее, но она его... Должна була йому достатися. Щоб мати змогу виготовляти сувеніри, хлопці офіційно оформлюють документи на отримання заліза з підбитих САУ чи БТР, а ще домовляються з авторами ілюстрацій про використання їхніх робіт. Нещодавно такий дозвіл дала відома українська художниця Наталя Лі. Тепер в асортименті товарів є сувеніри з ілюстраціями з її серії робіт про жіноче обличчя війни. Ми з нею переговорили, отлична дівчина, говорить, давайте, ребята, це приносить пользу для нас. Дала разрешение, но взамен мы ей отправляем первый экземпляр ее, вот использование ее эскиза, мы первый экземпляр ей отправляем изделие. Звісно ж, хлопці і самі проводять багато зборів для ЗСУ. На їхній сторінці в Інстаграм про це можна не лише прочитати, а й долучитися до ініціативи і підтримати військових. Кожному, хто допомагає, хлопці надсилають невеличкий подарунок. Це брелок, вирізаний з броні. Там уже, ну, в основному це ще САУ йде. Он получает брелок, хотя он крашеный в наши цвета. Ну и там огромный символ, что мы в железе, которое принесло нам массу боли, массу крови, мы режем свой герб. И это, ну, очень приятно. Как бы абсолютно любой человек, кто скинул эти деньги, он получит брелок. По почте, за рубеж отправляется, ну, много где они уже есть. Тож підписуйтесь та допомагайте робити з поганого заліза корисне разом з волонтерами, небайдужими українцями та ЗСУ. Сергій Мельников, Богдан Іванов, спеціально для Є Новин. І наостанок трохи позитиву. Миколаївські спортсмени вибороли срібло на європейських університетських іграх. Про це повідомили у відділенні Національного олімпійського комітету в Миколаївській області. Срібними призерами ігор, які проходили у польському місті Лоць, стали члени команди з бадмінтону Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. У її складі – Поліна Ткач, В'ячеслав Яковлів, Валерія Масайло та Ігор Калініченко, представник команди Андрій Кротов. Вітаємо спортсменів і дякуємо за перемогу. І на цьому поки все. Ви дивились «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» та «Ніс ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!